Більше 70 фільмів цьогоріч були представлені на 5-му фестивалі короткометражного кіно «Громадський проєктор», який відбувся у Миколаєві. Учасники конкурсної програми не тільки з різних областей України, а й з-за кордону – США, Білорусі, Росії. Премію Миколаївського міського голови отримала нова лірична комедія «Трилатий круасан». Це світла історія зародження почуттів. Фотограф Алекс заходить до кав'ярні і бачить Юлю. Щоб привернути увагу офіціанта, молоді люди влаштовують справжній концерт, а згодом роблять однакове замовлення – лате. Але тут з'являється подруга Юлі. Это очень легкий музыкальный такой, музыкальная французская история про вспышку, которая возникает между людьми. Это любовь, это дружба, это одна волна, это что-то неуловимое, которое с первого взгляда сразу понятно. Он мой, она моя. Премію голови Миколаївської облдержадміністрації вручили команді фільму «Гамбіт» режисери Андрій Сніцарчук та Роман Мартин. Місто Львів. Український короткометражний фільм «Гамбіт» – це спроба привернути увагу до проблеми, з якою може зустрітися кожен українець. Історія про людські чесноти та вади, про поважний вік та неповажні вчинки. Несподіванки, які приготувала доля для головного героя, триматимуть увагу глядача до останнього кадру фільму. Сюжет заснований на реальних подіях. Номінація «Документальне кіно». Перше місце – фільм «Сильні духом». Режисер В'ячеслав Бігун – місто Тячів Закарпатської області. Це кіносповідь чоловіка, який вирвався на волю з кремлівської тюрми після початку нової європейської війни. Синопсис – закоханий українець їде до Росії на заробітки, але стає політичним в'язнем. Таємно затриманий і підданий тортурам, щоб повідомити світу про себе, він вдається до відчайдушного кроку. У номінації «Ігрове кіно» перше місце посів фільм «На своїй землі». Режисер Олександр Кирієнко, місто Київ. Цей фільм не історія про війну, це історія про людей, які потрапили в певні складні обставини. Тут немає війни, тут є наслідки цієї жахливої трагедії. Війна у всіх забирає нормальне життя, і саме це демонструє фільм «На своїй землі». В рамках громадського проєктору також відбулась прем'єра документального фільму «Миколаїв. Хроніки протесту» режисерки Жанни Максименко-Довгич. Автори відтворили ключові події 2012-2014 років, зустрілися з безпосередніми учасниками Миколаївського Євромайдану і спробували знайти відповідь на важливі запитання. Коли зібрали вже певну кількість матеріалів, виникла ідея робити з цього повний документальну стрічку, яку можна було б показувати для того, щоб ще раз довести, що Миколаїв – це Україна, що Миколаїв – то не спляче місто, що Миколаїв відіграє дуже важливу роль саме в історії всієї України. Ця стрічка була показана поза конкурсом і викликала хвилю обговорень серед миколаївців.